Це колишнє приміщення Центру управління соцзахисту, нині у власності благодійників. Його орендує Тячівська міська рада. Тут дружньо проживає 38 вимушених переселенців. Після повномасштабного вторгнення постала потреба у житлі для чималої кількості ВПО. Відтак, умови для проживання створили у квітні. Тут на початку могли жити до 40 людей, потім ми розширили можливості, зробили там більше кімнат 50. Тепер на даний момент можливість цього будинку прийняти 62 людей, якщо повна заповненість всіх кімнат. Спочатку з місцевого бюджету виділили кошти на встановлення системи опалення. Спільними зусиллями міжнародних благодійників, волонтерських організацій, органів місцевого самоврядування та небайдужих місцевих жителів вдалося надати потребуючим комфортні умови тимчасового перебування та забезпечити усі необхідні потреби. Коли ми прийшли, приміщення було пусте, не було ні меблів, ну, ліжка міська рада, шафи якісь міська рада, але не було у нас ні коврів, щось такого для домашнього затишку. І місцеві привозили холодильники, привозили коври свої. Тобто на початку місцеві жителі дуже багато сюди вклали. В пріоритеті на поселення – вразливі категорії – люди з інвалідністю, пенсіонери та матусі з дітьми. Представництво ООН в Україні профінансувало придбання необхідної техніки та меблів. Тут не було нічого, ні холодильників, ні плит, ні щоб прати, ні пральних машин, нічого не було. Це було пусте приміщення, ні столів взагалі. Обладнали кухню. Переселенці самі готують їжу. Різноманітних продуктів вдосталь. Зварилося м'ясо, кинула картоплю. Продукти нам дають всі – картоплю, капусту, цибулю, олію. Ну все, всі продукти в нас є, самі необхідні. Ну там ми вже собі купуємо, там, що ми любимо. Там. Наприклад, рибу купуємо, там. Ну, що ще. Яйця дають, сметану дають, масло дають, ковбасу дають. Все дають, молоко дають, муку дають, ну все дають. Продукти постачають словацькі благодійники з міжнародної гуманітарної організації «Людина у біді». Ми їм подаємо запит. Нам треба стільки м'ясо, стільки молоко, стільки сметани. Нам дають, між іншим, всі овочі, які потрібно, ну, борщовий такий набір. Плюс нам дають фрукти, нам дають солодощі. І кожні два тижні систематично вони приїжджають і привозять то, на що в нас є запит. Тячівська міська рада організувала щоденне постачання хлібу. Кімнати в переселенців облаштовані усім необхідним для комфортного проживання. Все добре, живеться прекрасно, все чудово, спокійно, саме головне, що тихо. Всіми меблями, ну, всім ви бачите, все в нас є, ну, необхідне для життя. Ремонтні роботи тривають. Одна із кімнат стане ресурсною. Нам її облаштують. Скоро у нас тут почнеться ремонт, ми так само побілимо стіни, замінимо освітлення, і вони нам завезуть обладнання для ресурсної кімнати. Дивани, парти, стільчики, обладнання для того, щоб діти могли проводити час. Малеча тут весело проводить час. Бігаємо, граємо, ділимо колесо, плетемо, з бісера, з резинок, граємо дочки-матері. Обладнати душові допомогли австрійські благодійники з Червоного Хреста. Нам поставили кабінки, поставили плитку, обновили туалет, сантехніку, замінили крани. І тепер є, ну, я думаю, що такі умови практично як домашні. Ти можеш, крім того, тепло в нас вони відремонтували, бо тут було дуже холодно, а тепер вже можна комфортно помитися. Такі ж три душові кабіни будуть на другому поверсі. Ремонтні роботи йдуть повним ходом для підвищення комфорту проживаючих та можливості прийняти більшу кількість внутрішньо переміщених осіб.